Ремонт цієї дороги не був запланований, зізнається Борис Філатов. Декілька тижнів тому йому довелось проїхати повз Дніпропетровський геріатричний пансіонат, і саме тоді він звернув увагу на жахливий стан дорожнього покриття. Рішення посприяти відновлювальним роботам прийшло негайно. В кооперації з міською владою та відповідними комунальними службами і розпочався глобальний ремонт дороги. Все це робиться за счет бюджета местной территориальной общины, то есть занимается этим непосредственно исполком, занимаются этим соответствующие специалисты городские, а мы как народные депутаты просто занимаемся тем, чтобы было нормальное вовремя финансирование и чтобы просто не воровали. Все. Я каждый раз повторяю об этом и говорю на каждой встрече с журналистами. В бюджете города Днепропетровска достаточно денег, щоб у городі навести порядок. Просто нужно прекратить красть, как это крали всегда. Перший шар нового дорожнього покриття поклали вже за тиждень. В подальших планах ремонтної бригади – зробити спеціальну доріжку для інвалідів, встановити дорожні знаки та налагодити світло по всій території пансіонату. В течение более 10 лет есть письма с просьбами городскому начальству, к областному сделать тоже освещение, сделать дороги, сделать все, которые, ну, не хватало, наверное, государства на это денег, не хватало каких-то возможностей. И вот благодаря Борису Альбертовичу, действительно, мы увиделись первый раз неделю назад. За неделю такое оказание помощи, как нам оказано, я ще в своїй житті не зустрічав. Мешканець пансіонату пан Віктор каже, що тут єдиною серйозною проблемою був саме жахливий стан дорожнього покриття. Через відсутність знаків та світла іноді ставались аварії, навіть з летальним кінцем. Я був удивлений цьому всьому. Єдине, що просто, і що в мене таке бажання, це тут необхідний ще лежачий поліцейський, як от возле Варуса. Это единственное, что такое вот это светофор никто ставить не будет, а вот это действительно оно было нужная вещь. Ремонтом дороги саме біля пансіонату міські служби не обмежаться. У найближчі півроку планується реставрація дорожнього покриття по всьому Придніпровську. Аліна Цибульник, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.